Ришаню, ти готовий? Зв'язок стабільний, ми вже починаємо. Зв'язок супер, мені ще пару секунд, починайте. Тоді поїхали. Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про українців. Про людей, які пишаються своєю країною. Наступного року Євробачення в Україні не буде. На жаль, Європейська спілка радіомовлення і телебачення ухвалила таке рішення через війну. І звернулася до іншої країни, аби провести пісенний конкурс на її території. Але це не головне. Головне, що ми перемогли на Євробаченні. І обов'язково переможемо у головній битві. Так, бо нашої перемоги чекає увесь світ. Хто підтримує Україну і чому ми переможемо, побачите у нашому дайджесті подій. Чергова велика перемога. Рівно за 4 місяці від початку повномасштабної війни Україна отримала статус кандидата на членство в ЄС. За це проголосували всі без виключення лідери 27 країн Євросоюзу на саміті в Брюсселі 23 червня. По-справжньому історичний день для українців. Для мене Європа – це завжди було про дві ключові цінності – гідність та свободу. Останні 8 років і 4 місяці Україна б'ється саме за це. І не лише для себе, а й для всієї європейської цивілізації. Тож сьогоднішнє рішення більш ніж на часі. Кожен крок та добра справа кожного українця – це величезний крок до єдиної мрії – перемоги. Втім, для країни-кандидата це дає як нові можливості, так і обов'язки, серед яких посилення боротьби з корупцією та реформи судової системи. Тож попереду ще чимало роботи, адже цей довгоочікуваний статус як надали, так можуть і відібрати. Тож сподіваємося, це право, на відміну від проведення Євробачення, нам все ж вдасться відстояти. Зміни відбулися і в чорних списках Міністерства культури України. Зі списку небажаних персон виключили росіянина Максима Галкіна. Артист публічно засуджує напад Росії на Україну. Та й сам разом із дружиною-співачкою Аллою Пугачовою та двома дітьми покинув ерефію. От тільки не всі українці підтримують таку вибірку «хороший русський». Коли мені кажуть «хороший русский», я вам чесно кажу, я не знаю хороших русских. Коли мені розповідають, що ви знаєте, ну вони ж не винуваті. Нам, коли не сподобався Янукович, ми вийшли на Майдан і ми сказали йому до побачення. Ми за 20 років вибрали 5 президентів. Вони за 22 роки мовчали, глоталі і обирали того самого. Вони його випестували, вони його вихалили, вони його привели до того, чим він зараз займається. Немає невинних у війні росіян. Та плюсиком до карми Галкіна, на думку Мінкульту, стало те, що частину від заробітків на закордонних концертах Галкін відправляє українським біженцям. Та якщо «хороший русський Максим» – скоріше виключення, то підтримка західних зірок незмінна і невпинна. Нещодавно фронтмен фінської рок-групи Blind Channel під час свого виступу в Амстердамі послав з красномовним жестом Путіна слідом за руським кораблем. «Путін, це для тебе! Зупини цю війну! Пішов ти!» Запалював із українським прапором на головній сцені Гластонберського музичного фестивалю у Великій Британії і Пол Маккартні. 3 години виступу, 36 хітів. А ось від виконання пісні «Back in the USSR» «Я повернувся до СРСР» Пол відмовився. Було би збоченням співати веселу рок-н-рольну пісню про Росію, коли Росія скоїла так багато злочинів в Україні. Ця пісня користується величезною популярністю у публіки. Але з огляду на жахи, що розгортаються в Україні, Полу було просто прийняти це рішення. Підтримав Україну із прапором у руках зі сцени Нью-Йорку і англієць Гаррі Стайлз. Тоді, схоже, співак зрозумів, як добре пасують йому наші державні кольори. Тож вже згодом на виступ у Шотландії Гаррі і сам одягнувся у жовто-блакитне.
Жовто-блакитними стрічками-браслетами доповнила свій образ на міжнародному фестивалі творчості у Каннах і світська левиця Періс Хілтон. Знаковий аксесуар подарувала Періс українка Нелі Гарденс. Тепер у Періс Хілтон є на руці український стяг. Слава Україні! Те, схоже, на п'яте у популярності левиці наступає один український лев. Пес-сапер-патрон. Ще трошки за кількістю підписників переплюне Ірину Федишин. А Олю Горбачову вже як на сотню тисяч фоловерів залишив позаду. Та цього разу кінологічний клуб Ірландії нагородив нашого хвостатого піротехніка золотою лапою не за блогерський талант, а за героїзм та відвагу. Я хочу присвятити цю нагороду всім службовим собакам України. Я справжній фанат вашої мужності і праці. Я мрію колись з вами усіма понюхатися і маю честь бути з вами одного роду. А собачому роду нема переводу. Чи не головною новиною минулого тижня став день народження Сергія Притули? Та не пишне святкування чи гучна вечірка, а привід для грандіозних зборів на Байрактари. І вже у перший день проєкту вдалося зібрати понад 300 мільйонів гривень. Це кошти на 2 Байрактари за добу. А далі почалося щось неймовірне. Це вже четвертий дубль. Спроба записати це відео для вас. Перші три були невдалі, бо я трохи плакав. Витримати то все останні пару днів, то, що ви робляли, і що ви робили, ті діти, які продавали черешні і полуниці, і донатили на ті байрактари, то було щось неймовірне. Задача була за 7 днів зібрати на 3 байрактари. Ми зібрали на 3 байрактари за 3 дні. Ціль – 3. Але чому б одразу не зібрати на 4? Сказали українці і зібрали ще. Загалом 600 мільйонів гривень. Маю повне право оголосити, що проект «Народний Байрактар» свої місії виконав. Ми показали самі собі і всьому світу, що для українців немає нічого неможливого. Тому що ми всі були разом, ми були об'єднані. І тільки єдність нас порятує як націю, як народ, як державу. Бачиш, айди, байрактар полетів. Мій! Єдність величної нації, де б хто не був, і скільки коштів не мав. Вкотре довів кожен українець. І така єдність вразила ту саму турецьку компанію «Байкар». Тож бойових пташок вони прийняли рішення віддати українцям безкоштовно. А зібрані на них понад півмільярди гривень тепер можна витратити, наприклад, на те, аби придбати нову планету і відселити нарешті туди наших агресивних сусідів. Слава Україні!